Всім привіт. Доріс Кейт тут діляночку нам. Краї остались. Тут ідеал. Трошки протряхло, нас дослики мучили. Пшеничку тут плануємо сіяти. Земелька гладенька. Плуг гарно оре. І без ніяких гребінок. Це вже не наше. Колись цей город був сплошно один. Мінялись власники. Ось дали нам в експлуатацію. Мучиться бідний біля краю. В нашому районі два такі кейси. Їх у господарство купляли для пресів для круглих тюків, кронів. Бо в МТЗ жарко, а John Deere восьмерку запрягати до малого преса – це таке діло. Ну, гарне рішення. Кондиціонер, всі діла. Ну і пригодились для отаких плугів ось. Сьогодні у нас вівторок, 28 вересня. Плуг вилочний. Минулого року нам город орав. Цей, що під овочі, він, до речі, он там. Через один. О, зараз буде край орати. Фінал, так сказати. Шикарно. Гідравліка мощна. Покажу земельку. Уже така гарна, волога. Без глиб. Ну, на жаль, не в усіх регіонах вона така. У Запоріжжі сухо. З грудкою мучаться люди. От уже фінальні проходи. Зараз буде відправлятися. Скоро. Там, я думаю, він відійшов. А, все, поїхав вже. Ну, картина якась отака вийшла. Ну, непогано. Слідів небагато. Земля гладенька. Там он все підорав. З цим горбом ми плануємо щось робити. То тут переплигнуть, що трактору, що комбайну важко. Ну, всім пока. Ставимо лайк і підписуємося на мій канал. Скоро будемо продовжувати на цьому городі робити. Будемо сіяти пшеницю і дискувати. Залишайтесь на каналі. Всім пока.